волонтерська громадська організація «Січ Сміла» відкриває збір «Зігрій своїм теплом наших захисників». Глибока осінь, холодно в окопах і нашим героям-воїнам. На даний час є велика потреба у в'язаних шкарпетках, жилетках, шапочках. Також для виготовлення окопних свічок потрібен воск або парафін. Збирають для військових і биті горіхи, мед, варення, консервацію, продукти харчування. Приносити все можна у приміщення штабу громадської організації «Січ Сміла» за адресою вулиця Соборна, 85, навпроти пожежної частини. Також у Січі оголошують акцію по збору акумуляторів для ЗСУ. Їх будуть використовувати для виробництва павербанків нашим військовим. Збирають будь-які пристрої у зборі, зламані пристрої та акумулятори, які можуть бути або були раніше. Одноразових електронних цигарках «Ельф Бар» та інших електронних цигарках «Айкос Гло», телефонах, планшетах, ноутбуках, безперебійниках, павербанках, радіокерованих іграшках, ліхтариках, електроінструментах, бездротових пристроях будь-якого походження, електротранспорті, окремо акумулятори, якими не користуються. Розповсюджуйте цю інформацію, збирайте у друзів та родичів, бо тільки так, тільки разом до перемоги.